Супер. Так, Окей. починаємо. Да, привіт, Так, ось привіт. Марго, Марго я знаю. Так. Да. Так, привіт. Привіт, привіт, привіт Так, усім. всім привіт. Так, Валю я скоріш за все пам'ятаю. Так, всім привіт, Сергію, привіт, Марк, Діана, Поліна, Даша, Ліза. Ого, скільки вас тут? Да, Нічого собі. всі. Так, Аріна. Так, хлопці, нас, здається, трохи менше, ніж дівчат. Ну, я гадаю, що це не страшно. Так, Марго, кажи, будь ласка. Добрий вечір, пан Добрий вечір. Олексій. Привіт, привіт, Марго. Я хотіла сказати, в мене є на телефоні скрич, можна я на ньому, на Так, телефоні? звісно, на телефоні. Бо в мене планшет розряджений. Марго, я зрозумів, як тобі зручно. Так, Добре. дорогенькі мої студенти, мене звуть Олексій. І так, ось мені Вікторія показує вже скреч. Давайте зараз я спочатку просто скажу трохи про себе. Тобто я сам з Харкова. Ось і зараз в Харкові, і я допомагаю діткам поринути в мір кодування, тобто кодувати або на Scratch Junior, або на вже класичному скречі, і допомагаю зрозуміти, що кодування це круто, і можна робити просто надзвичайно цікаві проекти. Так, я бачу, Настя показує, що вже встановлений. Молодці, тобто все. Так, показує, Аміна показує, я побачив, Даша показує. Молодці. Я якраз хотів зараз. Так, Анастасія вже навіть щось закодувала. Це дуже добре, фантастично. Так, дивіться, зараз технічне питання, оскільки це наше таке перше. О, Матвій Проскуров прийшов. Матвій був в мене в групі. Так, дивіться, технічне питання. Матвію, що ти тут робиш? Ти ж вже все вмієш. Я за компанію прийшов. Добре. Дивіться, ми вже проходили такі заняття. Я зараз ще трішечки побалакаю. Я одразу прошу вибачення, бо це перша наша зустріч. Я маю надію з багатьох регулярних. Ось, ми навесні вже такі заняття проводили. І після цього в нас була група, де ми вже займалися, проходили повний курс. Ось Матвій, наприклад, він в такій групі був. Матвій, тому я одразу попереджаю, що зараз на заняттях, на жаль, я тебе нічим не здивую, але я маю надію, що ми просто гарно поспілкуємося. Ось, добре? Так, значить, що ми будемо робити? Ми будемо в Scratch Junior. Я одразу скажу, що це програма десь для дітей від 5 до... Ну, можна і в 10 років починати на ній займатися, але все ж таки вона орієнтована на десь 5-8 років. Потім вже треба переходити на більш класичний скреч, окей? Але ми, оскільки це такі заняття більше в нас зустрічі для розваги, тому ми будемо в скреч джуніор, бо це просто. І зараз я прошу, підніміть пальчики. Ви багато показували, але я зараз прошу, це вже офіційне. Та погодьте, я ще не сказав, навіщо підняти пальчики. Слухайте, ви так швидко реагуєте, я навіть не встигаю. Матвій, Просто що ти так. мені вже палець показуєш? Я не сказав, навіщо показувати, а ти вже показуєш. Ну добре, покажіть два пальчики. У всіх два пальчики є. Добре, окей. О, мені хтось показує чотири великих пальчики, бо там два хлопці одразу сидять. Ну, ви даєте. Клас. Так, дивіться. Я прошу, покажіть зараз пальчики тільки ті, у кого є другий гаджет, і там є Scratch Junior, що ви можете працювати. Я чекаю на пальчики, у кого є другий гаджет і встановлений Scratch Junior.
Так, ось Ліза чомусь показує не великий палець, а якісь інші пальці. Ліза, що там в тебе? Все добре? Ага, все, окей. Добре. Марго, я бачу пальчик вниз. В тебе що? В тебе планшет розрядився, так? Але ти будеш на телефоні. Окей. Так, Матвію, кажи, будь ласка. Зараз включать тобі мікрофон. Кажи. А все нормально, що в мене на цьому гаджеті? Ну, дивись, будуть складнощі. Дивіться, чому в інструкції було написано, що другий гаджет, щоб вам було зручно, бо я буду транслювати свій екран, і вам буде зручно просто дивитись і повторювати за мною. Ітак, все, давайте балачки ми вже згортаємо, бо нам треба щось робити, бо так можна балакати безкінечно. Добре? Ітак, що я зараз роблю? Сьогодні ми з вами, повторюся, для когось це. Хто, до речі, вже вміє щось робити в Scratch Junior? У кого є досвід кодування? Скажіть, будь ласка. Підніміть зараз два пальчики, хто вже вміє щось кодувати. Матвію, не сумніваюсь, Аміна побачив. Слухайте, так ви всі тут кодувальники крутезні. Дивіться, окей. Я одразу попереджаю, ми будемо робити дуже-дуже прості речі. Тобто, якщо ви хочете щось нове, то це вже все ж таки на більш серйозних заняттях у групі. А це в нас для розваги. Все, погнали. Я вмикаю трансляцію свого екрану. Так, ті бачать зараз мій екран. Зараз він підвантажиться. І ще завантажується. Так, цікаво, чому так довго? А, О, видно інтернет. вімкнулося. Ага, видно, видно, Все, чудово, видно, да. чудово. І так, дорогенькі мої. Значить, ми натискаємо, хтось вже зайшов, хто не зайшов, хто бачить таку картинку, натискаємо на будиночок. Окей, і зайшли сюди. Все. Дивіться, в мене тут досить багато різних проєктів, досить багато. І сьогодні ми з вами зробимо для когось перший проєкт, для когось вже не перший, але точно у всіх буде проєкт. Дивіться, я, на жаль, не можу бачити ваші екрани, тобто не можу вам підказати якісь питання. Ви просто тоді піднімайте руку, якщо щось не виходить, добре? Ну, спробуємо вже розібратися. Дивіться, який в нас на сьогодні план? Ми сьогодні познайомимося з блоками руху, ми навчимо нашого героя прикольно танцювати, неначе він прийшов на дискотеку. І ми під трек, якийсь прикольний трек оберемо з вами разом. Ми його навчимо дуже прикольно тусити. Домовились? Неначе він попав на вечірку. Так, все, погнали. Дивіться, я опинився на робочому столі. Наразі я вас прошу, так, а де в мене тут олівець? Я щось його не бачу. Де він дівся? Костянтине, а можете, в мене є А, можливість пане малювати чи ні? Олексію, на жаль, тут не можна, бо Ага, не можна. Добре, не окей, можна. Да. проїхали. Так, Матвій, кажи, будь ласка. Ти підняв руку. Включив. Я забула опустити. Ах, ти ж який ти коварний. Хуліган. Так, да, добре. І так, все, ми почали. Я прошу уваги, давайте погнали. Натиснули на білий прямокутник з плюсиком, щоб зайти в порожній проєкт. Прошу, зайшли в порожній проєкт. Дивіться, хто працює на телефоні, на планшеті, у того тут буде котик. Хто поставив це на комп'ютері, у того тут буде бананчик. Нічого страшного, це не має значення, окей? І дивіться, у вас, значить, що ми маємо? В нас цей котик, він живе ось в цьому прямокутнику. Тобто ви, якщо спробуєте його кудись потягти в інше місце, у вас нічого не вийде. Спробуйте просто його пальцем або мишкою притисніть і спробуйте витягнути його з цього прямокутника. Він вам скаже: «No, no, no, я нікуди не піду, я буду тут сидіти». Так? Нічого не вийшло. Оцей прямокутник, він в скречі називається сцена. Це не наче тут ваш герой буде виступати. Підніміть, будь ласка, руку, хто взагалі вже виступав на сцені, у кого є досвід. Щось ви на сцені робили. Так, я бачу Аміна. Зараз я спробую розгорнути все. Так, я бачу ось ноутбук, дівчинку, не знаю, як звуть, Даша.
Да, що виступала Марго, Валюша. виступала Діана, виступала Дар'я, Настя. Ну, круто, Валюша виступала. Ну, слухайте, ви всі тут просто крутезні виступальники. І сьогодні в нас ще котик буде виступати. І так, наше завдання на сьогодні – навчити котика ходити. Я зараз прошу, Настя, це в тебе питання рука піднята, чи це ти казала, що ти виступала? Ага, все, прибрала руку, окей. І так, дивіться, ми попали з вами одразу, коли зайшли в проєкт, в розділ «Синя панелька з блоками руху». Зараз я вас прошу витягнути перший кубік. До речі, він показує куди, вправо чи вліво? Так, хто перший? Даша перша підняла руку, кажи. Я хотіла сказати, що я знаю, як цим пользуватися. Дашенька, супер. Дивіться, я одразу попереджаю, що багато з вас вже можуть щось робити, але це заняття орієнтовано просто на самий початок. Тому я прошу вибачення у тих, хто щось вже знає. І так, цей кубік вправо, правильно? Молодці, витягли. І тепер понатискайте на кубік, подивіться, чи буде щось робити котик. Просто на кубік понатискайте. А тепер продовжуйте натискати, щоб він дійшов до краю сцени. Ану, продовжуйте. Що буде далі, коли він дійде? Продовжуйте натискати. Що далі відбудеться? Так, Сергій, кажи, будь ласка. Він просто перейде на другий кінець картинки. Так, дивіться, котик вміє перелітати зі сцени на сцену, на інший край сцени. Супер, чудово, браво. Тепер дивіться, над сценою в нас є певний ряд кнопок. Я вас зараз прошу над сценою знайти другу зліва кнопку і ввімкнути. Там така табличка намальована. Ввімкніть, щоб з'явилися клітинки. Є? Підніміть пальчики просто, не треба там руку натискати. Підніміть, що є. Добре. Тепер в мене питання до вас. Дивіться, ми коли? Зараз мій котик стоїть на номері 9. Ось я знизу бачу номер 9. Я натискаю один раз на стрілку, він в мене перейшов на номер 10. Тобто на скільки кроків він за одне натискання перейшов? Покажіть на пальцях мені. На скільки кроків за одне натискання? Один показує Сергій, Аміна теж один. Правильно, чудово. Вікторія показує один, Анастасія один, Евеліна один. Чудово. А тепер в мене до вас питання. А чи можна зробити так, щоб ви натискали на кубік один раз, а котик пройшов 5 кроків? Так, Анастасія танцює головою. Що це означає? Що так? Добре. Хто готовий мені сказати словами, як це зробити? Так, я бачу 4 руки. Ну, давайте, наприклад, Валя. Валюша Федоніна, як це зробити? Там, де внизу цього кубика є одиничка, якщо Так. на неї клацнути, з'явиться клавіатура, і на ній можна натиснути 5, тоді буде 5 Супер, кроків. Валюшенька, супер. Давайте це зробимо. Ми натискаємо не на кубік, а на цифру, на одиничку. І в нас дійсно, як сказала Валя, справа з'явиться нампед. І ми тут натискаємо на цифру 5. І тепер наш котик, перевірте, він бігає за одне натискання на 5 клітинок. А я прошу зараз Діані, ввімкніть мікрофон. Діана тримає руку. Діаночка. Діаночка, а ну-ка, натисни в себе, я поки що не Діаночка, можу. натисни в себе мікрофон і ввімкни, і скажи тоді. Да, бо я не можу тобі включити звук, на жаль. От якось Так, щось з можна тебе, Даша. да. Даша, скажи, будь ласка, ти поки що, поки Діана вмикає. Кажи, Даш, в тебе включено. А ну давай, кажи. Даша, кажи. Я тобі включив мікрофончик. Була. Ти зробила? Дашенька, я, на жаль, відсвічую твій екран, я зараз не побачу. Якщо ти зробила більше, то окей. Ага, ти вже багато зробила. Супер, Даш.
Окей, зараз рухаємося далі. Діана, тобі треба ввімкнути мікрофон, бо я тебе просто не чую. Да, десь в тебе, Діаночка, в тебе на гаджеті мікрофончик десь видно виключений, тому що я не можу тобі його включити. Добре, тепер ми рухаємось далі. Сергію, кажи, будь ласка. Я зробив, а щоб він проходив ровно 20 кроків. 20 кроків. Дивіться, Сергій зробив, щоб наш котик за одне натискання проходив всю сцену. От дивіться, я поставив його на одиницю, поставив 20, і тепер котик біжить, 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 біжить. Опа! І він знов пройшов тут. Клас. Тобто він став на місце. Але давайте ми не будемо ставити 20, повернемося на 5. Наступне завдання, я вас прошу, зробіть, щоб котик йшов вліво на 7 клітинок. Тобто, дивіться, він йде вправо, а потім я вас прошу, щоб він, Матвій, мені, а Вікторія мені показує котик, якийсь монстр там в тебе. Да. Він з Мене чути? червоними очима. Да. У Даші включився Так, мікрофончик, да. Діана, кажи. Діана, У верніше, да. мене питання. В мене є цифри тільки з лівого боку. Унизу в мене їх немає, чогось не видно. З лівого боку? А як це може бути? Ти на комп'ютері працюєш? Так, і Діанка зникла кудись взагалі. Да, Так, десь да. окей, давайте, ми робимо наступне 7 кроків вліво і з'єднали це, окей? Дивіться, тепер він може вже ходити ось так, пурум-пурум. Ану, зробіть так, будь ласка. Так, Евеліна показує якесь дуже кумедне обличчя. Я маю надію, що це з-за котика. Ось так. Пурум-пурум. Ходить котик вже вліво-вправо. Так, хлопці Тіхан і його товариш показують. Дуже добре, я бачу. Хлопці молодці. Діаночка, в тебе ти кудись зникла? Дивись, якщо ти на комп'ютері, в тебе цифри можуть стояти трішки збоку. Це просто глюк скреча. Ти на них натискай все одно, добре? Діаночка, зрозуміла? Просто натискай, і в Нарешті. тебе мусить з'явитися нампет так само. Дивіться, у кого будуть якісь питання, ви можете просто записати відео, відправити в чат, і мені передадуть, я вам запишу відео-відповідь. Домовились? І так, дивіться, нам треба поспішати. Анастасія вже котика поселила кудись в якийсь всесвіт. Це чудово, ми до цього дійдемо. Дивіться, одразу вчимося котика рухати вгору, наприклад, на 4 клітинки. І одразу рухати вниз, наприклад, на 6 клітинок. І давайте ми вже зібрали з вами скрипт з 4 кубіків. Прошу це зробити. А поки ми робимо, Даша, кажи, будь ласка. Я вже зробила. Дашенька, дякую, молодець. В тебе він ходить ось так: вправо, вліво, вгору, вниз. Правильно? Так. Так, Аміна. Що там в тебе? В тебе ведмідь. Де котик дівся? А, бачу, котик забіг від ведмідя, заскочив десь на ліани, сховався. Аміна, що там в тебе за саспенс відбувається? Там якийсь трилер. Прийшов голодний ведмідь, котик злякався і забіг кудись на ліану. Він що, мавпа в тебе чи що? Так, добре, окей. Марго, кажи. А вниз скільки клітинок? Маргош, 6. А Насправді можна шість. поставити скільки завгодно, але не ставте велике значення, бо інакше буде нецікаво дивитись. Добре? Так, я Добре, маю дякую. надію, що Діаночка розібралася там з комп'ютером, з цифрами зліва. Чудово. Добре, в нас рухається далі. Йдемо далі, дорогенькі мої. Так, Анастасія вже витягла якусь жовтого кубіка. Що це таке? Звідки ти його взяла? Я не знаю. Добре, ми до цього, я шуткую, ми до цього повернемось зараз. Окей, дивіться, наступне. Давайте ми зараз навчимо котика ось з цією командою працювати. Це якась стрілка, неначе її хтось перекрутив, неначе вона в стиралку попала і її там в барабані закрутила. Подивіться, що це таке взагалі? Навіщо зламали нам стрілку, я не розумію. Ось, витягаємо цю стрілку, поки що окремо давайте поставимо її. Дивіться, я стрілку, яку хтось перекрутив,
ми поставили окремо. І що вона буде робити? Хто мені скаже? Хто вже знає, що буде робити ця стрілка? Так, я прошу, щоб сказала Поліна. Вона підняла руку. Полінка, так, вмикай мікрофон, кажи. Зараз, Поліна, Поліна. А ручка піднята, да, у Полінки? Ні, Ага, Полінка є, не підняла так руку просто. Включив О, Полінку, Полінка, да. кажи. Он буде крутитися. Неначе він теж в стиралку попав, так? Так, добре. Тепер в мене питання. Скільки разів треба натиснути на цю команду, скільки разів, щоб котик зробив повний оберт, щоб він знов став на ноги? Ану, порахуйте, будь ласка, і підніміть руку, хто готовий мені сказати. Я бачу багато тут. Так, Сергій показує на пальцях, але в тебе стільки пальців не вистачить. Матвію, я чесно скажу, давай, ти вже дорослий, я не можу тебе питати, бо ти це знаєш. Окей, вибач, будь ласка, я тебе просто надзвичайно кохаю, але не запитаю. Я тебе запитаю щось інше, добре? Так, я прошу, Марго, кажи, скільки? Можна я на свою думку скажу? Скажи, будь ласка, сонечко. Я думаю, що два або п'ять. Так, добре, хто ще? Дякую, Марко, хто ще може? Аміна, прошу. Зараз, секундочку, Аміну найду. Аміна, Аміна, щас. Де ж Аміна? Треба, щоб піднімали руку в гаджетах. Ага, да, бо мені важко знайти. Так, діти, багато дітей, якщо можна, піднімайте, бо наш Костянтин просто не бачить всіх одразу, добре? Ось Аміна підняла руку. Угу, зараз, секундочку. Є, включаю. Аміна, кажи. Це буде 12 оберців. 12, абсолютно вірно. Дивіться, і зараз ми, коли експериментували, в нас котик ось так, в мене він гепнувся на голову і стоїть. В нього вже борщ, він тільки пообідав, і в нього борщ такий, котик. Що ви робите? Поставте мене на ноги, в мене борщ виливається. Що це таке? Давайте ми його терміново врятуємо, так? Дивіться, для цього над сценою в нас є така синя кругла кнопка зі стрілкою. Якщо її натиснути, котик одразу стане в початкову позицію. Спробуйте цю кнопку, врятуйте його, бо в нього борщ зараз повиливається. Окей, все, поставили. І тепер дивіться, дякуємо Аміні. Ми пишемо в цій команді одразу 12. Це 12 пишеться цифрами 1 і 2. Напишіть, будь ласка, я бачу, що тут багато дорослих, але вибачте, я для молодших кажу, як пишеться 12. Ми натиснули ось тут цифри під кубиком, написали 12. І тепер в нас котик зажигає сальто робить. Джага-джага. Давайте зробимо. Так, чудово. Є така справа. І ми приєднуємо це обертання праворуч до нашого ланцюжка. Полінка молодець, я бачу. Діаночка, кажи, будь ласка. Діанка, ввімкни мікрофон. Включаю, і скажи. Включив. Так, угу. Якщо я не почула, як його перевернути, щоб він вертикально стояв. Діаночка, дивись, над сценою в нас є кнопки, і тут є синя кругла кнопка, там стрілочка з хрестиком. Ось я мишку свою показую. Ось так. Це кнопка поставити на початкову позицію. Добре, наступний крок. Давайте ми вийдемо, знайдемо, витягнемо. Ми що її шукати? Ось вона. Стрілку обертання ліворуч. І ми ось тут одразу поставимо 3. Одразу стрілка обертання ліворуч, ставимо 3. Дашенька, кажи, будь ласка. Ще зробив. Сонечка, навіщо ти котика в космос відправила? Він без скафандра в тебе. Що ти робиш? І під воду. Та що ж за екстремал в тебе такий? Із космос. Так, у Аміни прийшов в гості до ведмідя верблюд, а у ведмідя на спині чомусь тортик. Це якийсь ведмідь, який приходить на дні народження і там всіх лякає.
І верблюд зараз йому буде задувати свічки. Я в шоці. Що там відбувається в тебе, Аміна? Просто якийсь шалтай-балтай. Так, добре. Окей, дивіться, ми написали три. І якщо ми натиснемо на цю команду, в нас котик такий. І почав спати одразу, швидесенько, бо ми вже його замахали. Оце туди-сюди крутити, переставляти. Він же хоче відпочити трохи. Так, у всіх котик вміє вже вкладатися, скажіть. Чудово, супер. Ану, будь ласка, я вже не буду казати, що натиснути. Ви самостійно поставте його на ноги одним натисканням. Одним натисканням. Як нам поставити його на ноги одним натисканням? Яку кнопку треба натиснути? Хто скаже? Так, Аміна, я тебе вже питав. Діана, кажи. Синя кнопка згори. Правильно, синя кнопка згори. Ви уважні, молодці. Це не складно, але потребує просто мінімальної уваги. Добре, все, ми приєднуємо цей кубік теж до нашого ланцюжка. І дивіться, в нас залишився, ну, ще два кубіки. Оцей кубік, мені здається, це щоб котик пив водичку, так чи ні? Як ні, Аміна? Тебе там взагалі ведмідь і тортик на спині. Вони мусять вже попити. Що це? Ми що, качаємо реп чи що там? Гей, гей, давай, давай. А, що це ти показуєш? Стрибати він буде? Так, Аміна нам підказує, що це ніяка не водичка, що він буде стрибати. Так, ось Тихон і Дружайка. А, у вас ще й два планшети. Нічого собі, ви там гарно влаштувались. Так, дивіться. Давайте, дійсно він буде стрибати. Дійсно, він буде стрибати. І зараз я вас прошу, дивіться, нам треба поставити котика, щоб в нього ось тут була сімка. Давайте поставимо, щоб зліва, ось ми його просто ось так пальчиком потягаємо, щоб тут була сімка. Є така справа? Ми поставили сім. А тепер питання, що в цій команді треба змінити, щоб котик дострибнув до стелі? Що і наскільки? Марго, кажи. Я думаю, що на 12. На 12? На Ти що, саме хочеш, щоб максимально. він проломив стелю і к сусідям туди залетів, чи що? Або 6. 6. Добре, дивіться, насправді дуже просто порахувати. Хлопці, я бачу, що ви показуєте, але я, на жаль, не бачу, що саме, бо дуже там дрібно. Дивіться, щоб зрозуміти, щоб котик дострибнув до стелі, він стоїть на сімці, а тут крайнє значення 15. Ми 15 віднімаємо 7, це скільки буде? Ну, я сам відповім, це буде так, Аміна, та в тебе що? Ти дивись, як ти швидко вмієш показувати пальцями. Добре, це буде 8, каже Аміна. І нам треба дійсно тут поставити 8. І дивіться, тепер, коли ви поставили 8, а котик стоїть на сімці, і тепер, коли я натискаю на цей кубік, котик такий: «Ай, що ви робите? Я вдарився головою об стелю! Ви мене шишку набили! Негідники!» А що ми? Ми ж програмісти просто. Ми кодуємо. А котик в шоці. Аміна, в тебе там ведмідь, мабуть, вже вронив тортика зі спини, коли стрибав. Ні, все добре, тортик на місці. Так, окей, ми зробили стрибок, і давайте ми його поставимо до нашого ланцюжка. Є? І остання команда, яка в нас є на панелі рухів. Нагадаю, що синя панель – це команди руху. Вони переміщують героя. Ось ця остання команда. Скажіть, будь ласка, може, ми десь вже її бачили, цей значок? Може, ми бачили десь такий значок? Ось Марк хоче сказати, так, Марк? А ну, будь ласка, ввімкни мікрофон. Так, Якщо можна Марку Марк ввімкнути. підняв ручку, чи він Ні, не так? підняв. Так, зараз Він знайду так. тоді. Зараз тих, хто не А підняв. я не можу робити А анмют. можете, ви можете А, теж. все, Марк, кажи. Я мені так. Увер. Уверху. Уверху, так, дивіться, Коли дійсно, як котик казала був Діана, в перевернутий, нас абсолютно вірно, Марк, молодці, ви там ми уважні. її.
Ця Ну, команда теж цікаво. буде повертати котика. Наприклад, якщо я його зараз покручу, ось так, то ця команда його теж поставить на ноги. Вона буде повертати на початок. Я вам в наступних уроках розкажу, навіщо нам дві однакових команди. Наразі ми її не використовуємо, ми тільки з нею познайомились. Дивіться, навчіться закидати команду обратно в бібліотеку. Витягли, поклали, закинули. Ану, закиньте, потренуйтеся, що ви вмієте закидати, повертати команди назад. Є така справа? Так, Валентина хоче щось сказати. Ти без відео. Валентина, ввімкнув звук, кажи, будь ласка. Я забула Валентина рукопис. зникла. Добре, все. Окей. Так, так, чудово, зібрали. Окей, тепер дивіться, ми далі переходимо, ми зараз з вами в режимі кодувальника, тобто ми тут збираємо код. Але в скречі є ще режим гравця. Режим гравця, тобто повний екран. І дивіться, над сценою треба знайти першу кнопку зліва, і ми переходимо в режим гравця. Кукусь, так, чудово. У Аміни вже на тортику сидить автомобіль, дуже гарно. Що він там робить? Він потім, ти його не відмиєш потім, свою автівку. Він буде весь знизу перепачканий тортиком. І будуть стирчати свічки ще знизу. Взагалі, кошмар. Так, добре. Окей, дивіться, ми з вами перейшли в режим повного екрану. І спробуйте зараз запустити свого котика, щоб він зробив ці рухи. Можливо це чи ні? Так, Даша, кажи, будь ласка. Я ввімкнув тобі. Можливо зробити. І я зробив. Так, Дашулечка, ти закриваєш рукою. Дашулечка, просто скажи, що якщо можливо, чудово. Дивіться, але насправді... Дорогенькі мої, Дашенька, я побачив, дуже дякую. Дашулечка, побачив, дякую дуже. Але насправді, дивіться, я навмисно забув вам розказати про одну команду, бо зараз котика неможливо тут запустити. Він не наче ліниться, нічого не хоче робити. Бачите, не може він рухатися. Я команд ланцюжка не бачу. Натискаю, тут є якийсь зелений прапорець, але нічого не працює. Аміна каже, розказуйте, розказуйте, я вже все знаю. Що ви мені оце заливаєте баки? Так, добре. Дивіться, насправді ми мусимо повернутися в режим кодувальника, перейти в жовті блоки, дуже важливо. Увага, перейти в жовті блоки, і Матвій мені мусить сказати, що треба додати. Матвій, вімкнув тобі мікрофон, кажи, як досвідчений кодувальник. Перший. Перший. Навіщо він потрібен, Матвію? Це для того, щоб коли нажимати цей флажок, запускалася ця команда. Матвій, а ще дуже краще всього нажати на червоний блок і закрити його. Воно так більше буде. Добре, Матвій, не заплутай мені нових учнів. Давайте ми зосередимось на жовтому. Дивіться, Матвій, дякую, ти абсолютно правий. Нам, щоб правильно запускати ланцюжок, завжди потрібні жовті кубики. Аміно, зараз я прошу уваги, бо я важливу річ кажу. Дивіться, ланцюжок, якщо ви його зберете, він не може бути враховуватися правильним, якщо немає на початку жовтого кубика. Бо інакше він не буде працювати нормально. Жовті кубики різні, ми познайомимося з ними. Але наразі Матвій правильно сказав, нам потрібен жовтий кубик з зеленим прапорцем. Коли я тепер перейду в режим гравця, в повний екран, і натисну на прапорець, в мене котик почне рухатись. І саме він починає це робити, сам блюх, все, дивіться, валяється. Вставай, котик, що ти розлігся? Егей, ау, не чує мене. Не чує баба, точніше котик. Так, добре, дивіться, лежить. Ось, але ми змогли запустити саме завдяки жовтій команді «Зелений прапорець», бо вона тепер пов'язалася до цього прапора. Натискаємо прапорець, вона запускає ланцюжок.
Так, я поставив синьою кнопкою котика на місце. І тепер, так, дівчинка, яка підписана ноутбук One. Я не знаю, як тебе звуть, я вмикаю тобі звук. Скажи, будь ласка, сонечка, що ти хочеш сказати? А це і вся гра? Що-що? А це і вся гра? Ні, ще не вся. Зараз будемо музику записувати. Так, дівчинку звуть Діана, зараз я... Діана, добре, перейму. Окей. Так, добре. І так, дивіться, ми з вами зробили рухи. А тепер скажіть, хто полюбляє, хто дивився серіал про Венздей? Так, всі дивилися, чи що? Один я не дивився? Аміна не дивилася? Як це так? Що це таке? Так, давайте, ми зараз будемо з вами... Ми зараз запхаємо цей трек в наш проєкт, щоб в нас наш котик танцював. Готові це робити? Так, Тихон, кажи, будь ласка. Одну секунду, в мене все збилося. Я зараз хлопці, все восстановлю. Немає можливості, ви потім нас доженете. Буде запис, бо ми інакше не встигнемо, тому вибачте. Дивіться, я одразу вибачаюся, може у когось щось не вийде, але ми наразі спробуємо це зробити, добре? Дивіться, що нам треба зараз зробити. Якщо там, де в мене, от Владік, наприклад, там, де зовсім юні студенти, то я буду вдячний, якщо батьки допоможуть, добре? Бо зараз буде, так, я бачу пальчик, окей, дуже дякую. Дивіться, що нам треба? Ми йдемо в зелені блоки. Зелені блоки. Зайшли в зелені блоки. Це наша студія звукозапису. Окей? Дивіться, хто в навушниках, наприклад, ось Анастасія, Аміна, вам краще ввімкнути динамік, бо інакше ви не запишете звук. Дивіться, ми вмикаємо мікрофончик, натискаємо, і в нас з'являється студія звукозапису. Окей? Студія звукозапису з'явилась. Тепер ми можемо натиснути червону кнопку, і ви порахуйте до 5. Ми робимо тестовий запис. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5. Я натискаю на квадрат. Квадрат – це кінець запису. І тепер трикутник, щоб послухати, що я там назаписував. Трикутник. І я слухаю, що я записав. Якщо все вірно, то ви при натисканні на трикутник ви почуєте свій голос. Підніміть пальчик, у кого це вийшло. Так, Діаночка побачив, Аміна щось співає. Маю надію, що все добре. Владік молодець, Тихон і Дружбанчик молодці. У вас там вже повний рок-н-рол, я бачу, гарно. Так, Тихон, кажи ще раз. Мене не Тихон звав Вуд, оцього звав Тихон. Та мене звідки ж я Ваня. Знаю? Ви будете Тихон, окей. Я шуткую, тебе Ваня звуть, так? Так. Да. Добре, вибач, може я невдало пошуткував. Так, окей, Ваня і Тихон. Так, окей, так, чи вийшло у всіх зі звуком? Окей, дивіться, так, тепер що я роблю? Увага, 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 зараз ми спробуємо. Це буде тестовий варіант. Я дуже надіюся, що в нас вийде. Дивіться, що треба робити. Я зараз зроблю ось так. Зараз я поставлю це поруч. Ось таким чином. Так, секунду. Дивіться, значить, я вмикаю студію звукозапису. Приготувався. Я просто це ввімкнув. Далі дивіться, що ми будемо робити. Я буду рахувати 1, 2, 3, і я ввімкну музику. А вам на рахунок 3 треба буде натиснути червону кнопку, щоб воно записувалось. І все, і ми просто 25 секунд слухаємо музику і можемо танцювати. Але потім я покажу ось так, і ми мусимо натиснути на квадратик. Добре? Я маю надію, що у всіх вийде. В нас тільки одна спроба, окей? І так, зараз я, секунду, я підлаштую. Секунду. Так, я готовий. Окей, і так. 1,
Два. Тепер натискайте на трикутничок і підніміть пальчика, у кого запис появився там. Так, я бачу, Марк молодець, Дашенька молодець, Евеліна супер, ви просто геніальні діти. Поліна молодець. Так, хто ще? Дивіться, якщо у вас ситуація, що у вас не вийшло, я дуже прошу, не розчулюйтесь. Нічого страшного, хлопці Ваня і Тихон молодці. Ви можете потім знайти на телефоні будь-яку мелодію, яка вам подобається, і просто ввімкнути, і ви знаєте вже, як робити запис, добре? І ви його заженете в цей проєкт. Зараз ми просто мусимо рухатись далі, якщо що, ви подивитесь відео. І так, тепер дивіться, головне, дуже важливо, натискаємо на галочку тепер, щоб зберегти цей звук. І в нас з'явився мікрофончик з вашим звуком, окей? Мікрофончик з'явився, кубік з мікрофончиком, це ваш власний кубік. Ми його витягаємо і ставимо окремо, окремо, не приєднуємо нікуди. Просто поставили окремо. Так, Настя, будь ласка, скажи. А у мене просто тут нету навушників, у мене нету мікрофончика. Дивись, таке може бути, тому що ви коли інсталювали Scratch, ви не надали дозвіл. Напишіть під постом в Telegram, я вам надішлю інструкцію, як це починити, добре? Добре. Мені перешлють, і ти перезапишеш. Це не страшно, це все можна відновити. Так, Поліна, кажи. У мене тут два мікрофони. Два мікрофона, тому що ну, в тебе перший це був тестовий, те, що ти сама записувала, а другий це вже музика, добре? Ти можеш витягнути обидва і просто окремо їх постав і натисни, послухай, що там буде. Ви коли натиснете на кубік, у вас з'явиться, ну, ви почуєте певний звук. І ви зрозумієте, де що, добре? Окей? Так, окей, що ми робимо далі? Дивіться, дуже важливо. Нам треба тепер навчити героя, щоб він рухався одночасно під звук. Тобто звук і рухи запускалися в один і той же момент. Нам для цього треба в жовтих блоках взяти ще раз зелений прапорець. Давайте ми це зробимо. І ще раз ми пішли в жовті блоки, взяли другий зелений прапорець і під'єднали. У когось це буде мікрофончик з цифрою 1. У когось це буде мікрофончик з цифрою 2. Ми під'єднали цей мікрофончик до другого зеленого прапорця. Окей, зробили це, чудово. Підніміть пальчики, просто пальчики підніміть, що ви це вже зробили. Аміна, смачного, ти все встигаєш, молодець. Так, добре, бачу, молодці, супер. Окей, можемо рухатись далі. Дивіться, тепер ви можете ввімкнути знов режим гравця, я його ще називаю режим телевізора, перейдіть і натисніть прапорець, у вас мусить почати ваш герой рухатись під музику. І я чекаю на пальчики, у кого це відбувається. Чудово, побачив Марк, Поліна, Евеліна, Настя, Владік, Діана, два пальчики. В тебе що, два герої, Діани? Чи ти просто, тобі дуже подобається, я маю надії. Так, це був жарт, якщо що. Так, Тихон і Ваня, як у вас справи? Ваня заснув, чи що? А, добре. А, Ваня, що таке? Чому палець вниз, скажи? Записати голос. Голос включи, мікрофон включи. Мікрофон. Дивіться, ви перезапишете, хлопці, нічого страшного. Ми, просто в нас велика група і... Ну, я в такій великій групі, щоб все встигнути, на жаль, не можу приділити увагу, я прошу вибачення. Але у вас буде запис, і ви можете просто написати в повідомлення під постом, якщо будуть питання, прийшліть своє відео з проблемою, я спробую відповісти, добре? Ваня, не розстраюся. Окей, дивіться, що ми зараз маємо? Діанка, кажи, і будемо рухатись далі. Діана, в тебе заблокований анм'ют. Вімкни собі мікрофончик. Діана. Так, Діан, вибач, мусимо йти далі, бо інакше ми не встигнемо.
Дивіться, значить, зараз ви маєте ситуацію, що він рухається і танцює, але щось закінчується раніше, так? Тобто він зупиняється, а музика ще грає. І виходить якась нестиковка, єрунда. Тобто не наче вже добре, але є нюансики, так? І давайте я вам покажу, як це починити. Ми повертаємося в режим кодувальника, ми йдемо в червоні блоки, йдемо, і я вас хочу познайомити з червоною командою. Дивіться, вона тут одна з двома стрілочками. Я її ставлю і сюди, і сюди. І дивіться, я цю команду, знаєте, як називаю? Я її називаю злюка-повторюка. Вона дуже-дуже строга. І дивіться, я вам зараз поясню, чому я її так називаю. Ви просто подивіться на мій екран, будь ласка. А потім ви в себе вже зробите. Дивіться, я зараз, вам не треба це робити, просто дивіться. Я натисну тільки один ланцюжок, щоб були рухи. І подивіться, коли виконується команда, вона становиться більш темного кольору. І дивіться уважно, коли підберуться команди до червоної, що далі відбудеться. Увага, дивимось, ось вони виконуються, Ось вони приближаються до червоної, і тут вона, як скаже, ану швидко на початок, я сказала знов, давай працюй. Ось так вона каже. І вони такі злякалися, і побігли знов виконуватись. Бачите? Ось така вона їх змушує постійно повертатися на початок і знов робити, Тобто це команда повторення. Вона дуже-дуже строга. Окей, це зробили. І тепер... Дивіться, останнє, що нам треба зробити, нам треба, я бачив, що багато з вас вже це зробили, але для тих, хто це не робив, я мушу це сказати. Давайте відправимо нашого героя у всесвіт якийсь. Для цього над сценою є кнопка з картинкою, ось такий пейзажик, ми на неї натискаємо, і ми попадаємо в фони. Дивіться, в мене тут багато намальованих фонів своїх, а у вас вони почнуться ось звідси. Тобто ви побачите ось такі картинки, і ви зможете обрати будь-яку, яку хочете обираєте. Добре? Як оберете, дивіться, просто я, наприклад, хочу його відправити бурум-бурум, наприклад, в кімнату. Я клацаю, в мене ця картинка стає з помаранчевим кольором, і далі я натискаю справа вгорі галочку. Вікторія, кажіть, будь ласка, там хлопчик чи дівчинка? Вікторія Єременко. Мене звати Сергій. А можна? Сергій. Я кажи. Просто не помітив, як ви включали музику. Добре, зараз я покажу. Сергію, дякую за запитання. Дивіться, я обрав фон, він тепер з помаранчевим контуром, я натискаю справа вгорі галочку, і в мене цей фон додався. Все, чудово. Я побачив, ось Настя мені показує. Чудово. Сергійчику, дивись, ми це робимо в зелених блоках. В зелених блоках ми там записували звук. І тепер я можу брати кубик, якщо ти створив свій власний звук. Так, я бачу, хто це Дар'я показує. Дар'я, в тебе бананчик може змерзнути. Він же ж тебе не одягнутий, а ти його в зимовий сад відправила. Він такий стоїть, Даша, що ти зробила, мені тут холодно. Так, добре, окей. Пожалій, будь ласка, бананчика, відправ його в весняний садочок. Так, все, дивіться, в нас готовий проєкт. Останнє, що нам треба зробити... Ви можете тепер натиснути ось на цей помаранчевий будиночок, і ви вийдете з цього проєкту в список ваших проєктів. Він у вас збережеться остаточно, і ви зможете тепер до нього повертатися в будь-який момент і щось робити. Добре? Зрозуміло це? Чудово, ми з вами майже закінчили. Дивіться, яке буде у вас домашнє завдання. Я вас попрошу, тепер знов поверніться в цей проєкт, знов натисніть в проєктах на прямокутничок з вашою картинкою, зайдіть. Я вас прошу у якості домашнього завдання додати ще одного героя.
Ось тут під карткою котика зліва я натискаю плюсика. В мене тут теж багато різних героїв намальованих. У вас там будуть починатися вони трішки інакше. Зараз я покажу. Йолки-палки, скільки ми тут вже всього намалювали. Мама дорогая, це просто караул. Так, зараз. У мене вже палець відвалюється це лістати. Ей, закінчуйся. Та що ж це таке? О, дивіться, у вас починається ось тут. Ось тут у вас починаються герої. Ви можете додати, наприклад, я хочу песика додати. Я додаю песика. І я вас прошу навчити песика теж якимось рухам. І коли ви навчите песика якимось рухам, я швиденько це зроблю, ось так. І тепер у вас будуть танцювати вже два герої. І у вас буде одна мелодія, але будуть вже два герої танцювати. Окей? І у вас вже буде дуже-дуже прикольна дискотека. Сергію, кажи, будь ласка. У мене тут нема мікрофончика. Мікрофончика, так. Якщо там поруч є хтось з дорослих, бо це така розгалуджена проблема, нюансик точніше, ви просто напишіть в чаті під цим постом, допоможіть, будь ласка, в нас немає мікрофончика. Я вам надішлю інструкцію, добре, як це підключити. Де, в телеграмі, в коментарях? Так, в коментарях напишіть до посту, по якому ви сюди прийшли. Добре, так, домовились? Так, в телеграмі, Сергій. В телеграмі, так. Дорогенькі мої, ми закінчили. Давайте так, скажіть, будь ласка, поставте оцінку нашому уроку. Матвію, кажи, що таке? Кажи. А можна я покажу, що в мене вийшло? Ну, ти можеш тільки показати к екрану, притулити. Або ви можете, дивіться, я вас дуже прошу. Стій, Матвію, не так. Вибач, в нас залишилася ровно одна хвилина. Подивіться, я вас дуже прошу, запишіть відео просто з іншого гаджета, запишіть відео вашого проєкту і під постом в коментарі надішліть відео, добре, щоб всі побачили, у кого що вийшло. Це буде дуже корисно для всіх, щоб ви побачили, як хто працював, у кого що вийшло. Добре? Запитання. А тоді оцінка в мене 1 із 0. 1 із 0. Ти мене заплутав. Я не розумію, мені сміятися чи плакати? Сміятися. О, оцінка вища за максимум. Ага, добре, окей. Так, давайте від 1 до 10. 1 – це просто надзвичайно погано, а 10 – це все було просто супер-хупер. Нехай буде 11. Поставте, будь ласка, оцінку нашому уроку. 11. Дякую, Матвія. 9. Так, дякую. Ваня, кажи. Зараз. 249. 249. Два рази. Це буде 496. Ой, 96. Цього собі. Вообще-то 580. Ага. 580. Ага. Калькулятор візьми, порахуй. Так, Тихоне, я думав, що ти рахуєш вже нормально, а ти та, сотню туди, сотню сюди. Так, ми ж добре. Сказали, 290 плюс 290, це буде 580. Ага, ага. Так, я з тобою згоден, це я помилився. Вибач, все правильно. Так, Дар'я, кажи, будь ласка. Це в мене з рахунком погано. Питання. Кажи. Як видати другого персонажа? Дивіться, гарне запитання від Дар'ї, від Діани, перепрошую. Дивіться, як видалити персонажа. Ви підводите пальчик або вказівник миші до картки з цим персонажем, притискаєте, тримаєте натиснутою пальчик або вказівник миші, у вас з'являється ось такий кружечок червоний з хрестиком, і ви на нього натискаєте і кажете йому бай-бай. Окей? І все, і він зник. Так, я мушу прощатися з вами. Ми зустрінемося з вами через тиждень. Знаєте, що в нас буде на наступному уроці? Розказати? Матвій вже знає, бо це програма така. Дивіться, в нас буде наступне. Наш герой, він так натанцювався на цій дискотеці, він дуже втомився, він пішов додому, до себе, а він живе в приватному будиночку. Він йшов додому, вже ледь переставляв ноги.
підходить до будиночка і в віконці бачить, що там в будиночку вже хтось є. Він такий підходить до віконця і каже: «А що ти робиш в моєму будиночку?» І знаєте, хто там був? Матвію мовчи. А це сюрприз, не скажу. В наступну п'ятницю розповім. Ви побачите все. Добре. Все, на цьому все. Я дуже радий вас був бачити. Я маю надію, що ми з користю провели час. І тоді до наступної зустрічі. Я вам кажу чао, какао, на все добре. Так, дякую вам, пане Олексію. Дякую вам. Да, за цей цікавий урок. І всім, хто сьогодні під'єднався. Все, дякую. Я побіг. На все добре, так. Гарних вихідних. До побачення.